Коли разом збираються справжні профі, можна бути впевненим у висококласності шоу. З новою програмою Криворізького цирку все саме так. Імениті зірки з унікальними номерами готові вражати і підвищувати рівень адреналіну в крові глядачів. Це так рідко для програми, щоб в програмі з'явилися аж 4 групових номера з елементами екстрима. Зрителя будет держать напряжение вот эти номера. Эти номера мне вот интересно, как режиссер, что они с театральной постановкой. Есть «Пираты Карибского моря», есть кино театральные постановки фильма «Стиляги». Программа будет интересна и для взрослых, и для детей, потому что присутствует много животных разнообразных. И дрессированные собаки, и кошки забавные, супер, и еноты, и насухи, и лисицы. И, конечно, массу удовольствия зритель получит от полюбившейся криворожскому зрителю клоунской группы «Трио» «Чемоданчик смеха». Чимало артистів з дитинства мріяли про циркову кар'єру. Серед них і дресирувальниця Світлана Савицька. Щоправда, хотіла вона приручити левів та тигрів. Однак її підопічними стали трошки менші кицьки – домашні. Але менший розмір тваринок не применшує складності номера. Адже коти – доволі норовливі істоти. І навіть коли одного разу у Світлани виникло бажання змінити рід занять, любов до цирку взяла гору. І дресирувальниця повернулася у манеж з міні-хижаками. Прежде всего, я смотрю на мордочку. Если я увидела, мордочка мне понравилась, я в нее влюбилась, все это мое животное. На мордочке написано, что оно умное, что оно такое послушное. Это животные очень своенравные. И командовать ими нельзя, только уговаривать, уговаривать. В процессе игры я наблюдаю за животным и вижу, к чему он способен. Вот, и потихонечку мы с ним находим общий язык и начинаем работать. Основу програми становлять групові акробатичні номери. Артисти в основному мають спортивне минуле, тож виконують трюки неабиякої складності. Добрий гумор та підтримка у повсякденному житті, як було під час запису інтерв'ю, допомагають хлопцям не лише успішно виступати, а й виборювати призи на престижних конкурсах. Коли займаєшся з самого дитинства акробатикою, не хочеться це запускать, и просто единственная профессия – это перейти в цирк и продолжить свою деятельность, развиваться как акробат. Номер данного жанра является единственным в Украине, так как мы работаем на надувной дорожке. Мы взяли золото на международном фестивале в Риге и взяли гран-при на международном фестивале «Цирковое будущее». Молдавський спортсмен Валентин Дем'ян зібрав кращих українських гімнастів, аби демонструвати безмежні людські можливості. Номер гойдалки з турніком вразить найвибагливішого глядача. Це спорт, коли приходиш, на землі хлопці можуть прыгати. У нас воздух, там висота дуже висока, без страховки. Научитися прыгати з качелі – це потрібно час. Запрыгнути на турнік – теж без страховки, без страховочної сітки. Тоже очень сложно и опасно, поэтому не каждый человек туда запрыгнет или вообще прыгнет с этого аппарата. У нас реквизит качеля с турником. Турник подвесной висит на 5 с копейками метров в высоту, без страховки. То есть с такой высоты парень приземляется на мат, который держится в руках и исполняет оттуда сложные трюки. Щоб бездоганно виконувати трюки, потрібно неабияк довіряти партнерам, діляться акробати. Тож поза манежем хлопці дружать між собою. Довір'я в нашій професії, в нашому жанрі – це в першу чергу. Тобто ми кожен відповідаємо друг за друга в манежі. Без цього роботи не буде, тому що це такий жанр. Друг без друга – ніяк. Щоб утримати колектив, треба дружити, мабуть. Работати, чогось досягати, добиватися. Якщо є ціль, це вже добре, а якщо її не буде, то тоді нічого не буде. Криворіжцям вже добре знайомі акробати на підкидних дошках та батуті під керівництвом Євгена Захарова. Філігранне виконання складних елементів підкорювало серця глядачів з різних міст. Вже більше, ніж 20 років не було в Україні номера акробати на підкидних дошках. Ну і в державній цирковій компанії, в якій я працюю, дали можливість зробити цей номер, і 3 роки назад ми зробили номер акробати на підкидних дошках. Це груповий номер. І так, якщо хочеться показати більш-менш складні трюки, то менше, ніж 9 чоловік, ну, мінімальні 8, не виходить. А
дуже важко набрати таку кількість людей. Набрати можна, але потім, щоб їх згуртувати, зацікавити, щоб вони працювали. Головна проблема завжди була – це з людьми. Ну і реквізит не дуже дешевий. Програма «На грані екстриму» закриває цирковий сезон. Тож перш ніж відправитись на канікули, артисти готові подарувати заряд позитивних емоцій, якого має вистачити на усе літо.